це відбулося під час розвантаження даної продукції. Тобто колода, які були скріплені відповідними кріпленнями, одна колода відірвалася і травмувала даного водія. Скоріше всього, не було дотримані правила, які передбачають при розвантаженні продукції. При прибутті лісовоза даної продукції, відповідно, стропальник там протягує троси для того, щоб автокраном ці колоди зняти з автомобіля. Напевно, що працівниками, чому там опинився водій біля тих колод, на сьогодні поки нам невідомо.